На вечірніх курсах у Знам'янці з десяток жінок опановують для себе новий фах – швачки. Навчання безоплатне, а доєднатися можуть як вимушені переселенці, так і місцеві, незалежно від віку та статі. Мені подобається дуже займатися цією справою. Це як моє хобі наразі. А далі, можливо, я з цим пов'яжу своє життя якось. На курсах викладає та обслуговує швейне обладнання пані Вікторія, переселенка із Запоріжжя. У рідному місті вона працювала інженером-конструктором. Новий фах та робоче місце знайшла завдяки цим курсам. Задача в нас – це навчання жінок, чоловіків швейній справі, щоб вони в подальшому могли або створити ФОП, або знайти собі іншу якусь роботу. Бо зараз Знам'янки дуже багато ВПО, які не мають роботу, які втратили за фахом, не можуть знайти собі роботу. І тому всі курси при нагоді в даний час. За 9 місяців реалізації навчального проєкту швейну справу тут опанували майже 300 людей. Його мета – це перше – створити робочі місця, точніше навчити спочатку людей, які бажають навчитися швейній справи і термопереносу. А друге, як паралельно, це створити робочі місця для цих людей, допомогти їм працевлаштуванню. Вчаться шити на курсах різні елементи одягу – вишиванки, футболки, спідниці, білизну. Виготовляють прапори та екоторбинки. Частину цих речей – білизну та футболки – передають на фронт нашим захисникам. З вірою перемогу зі Знам'янки. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.